Екскурсія в Вінничину як мати психологічної реабілітації. Для мужніх оборонців, які стояли на захисті України від ворога, влаштували насичену подорож. Перша зупинка – старовинний палац княгині Щербатової, що у Немирові. Під час прогулянки парком ветеранам розповідали таємничу історію маєтку. Наступна локація – будинок, якому народився видатний український композитор Микола Леонтович. В домівці автора знаменитого Щедрика ознайомилися з кількома десятками унікальних експонатів. Це, безумовно, важлива річ. Зачасту хлопці просто мовчки сприймають інформацію, але вже потім вони всі щиро дякують, тому що, як вони кажуть, ми отримали ту відключку, яка їм дуже-дуже необхідна. Кажуть, навіть хоч на якихось там півгодини, півдня забути про свої страхи, переживання, це для них суттєво важливо. Далі ветерани вирушили в село Корабелівка на крафтове виробництво, де дізнались про виготовлення сирів, йогуртів та іншої молочної продукції, а також продегустували їх. Усі учасники екскурсії – ветерани російсько-української війни. Серед них і Володимир. У 2017 році чоловік отримав мінне поранення ноги. Мені, чесно кажучи, запам'яталось все. Дуже класний захід. Такі заходи, я скажу, такі заходи, вони відволікають людей від поранень, від повсякденності цієї. Це дуже класні емоції. Класно. Вперше після поранення на активному відпочинку Валерій. З початку повномасштабного вторгнення чоловік воював на Донецькому напрямку. Поранення руки отримав в квітні. Зараз відновлюється як фізично, так і психологічно. Враження чудові, особливо це місце. Натуральний сир, природа завжди радує. Багато цікавого знав теж за нашого видатного земляка, композитора. Попередня зупинка теж сподобалась. Одним словом, якщо за враження розказати, то тільки позитивні. Відвідали ветерани і кінний клуб. Там на них чекав активний відпочинок, майстер-класи, карпатський чан та їзда на конях. В таких місцях ветерани можуть емоційно розслабитися, вони психологічно тут більш стабільна така обстановка. І природа, тварини, коні, діти, люди, вони дають свій якийсь такий релакс і свою створюють певну атмосферу, яку ніде не знайдеш. Екскурсію організував в рамках проєкту «Вінниччина туристична», Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької ОВА. Заходи проводять для розвитку туризму та безбар'єрності. Щоб наші військові знайомилися із нашою країною, з нашою областю, щоб вони бачили, за що ми стоїмо, за що ми воюємо, за що наші хлопці сьогодні знаходяться на передовій. І враховуючи те, що сьогодні величезне питання безбар'єрності теж піднімається, то навіть в рамках цього ми відвідуємо туристичні локації для того, щоб бачити, наскільки наші туристичні дестинації готові до того, щоб приймати всіх туристів. Знайомити ветеранів з туристичними цікавинками Вінниччини планують і надалі. Діана Волошинюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал «Віта».